Звернення до всієї наукової спільноти світу, митців, музикантів, громадських діячів та блогерів. Я представник української наукової спільноти і за сумісництвом блогер. Але зараз я слухаю не птахів, а повітряну тривогу. Читаю не роботи колег, а новини з фронту. Роблю не орнітологічне відео, а про війну. Головне, що вам потрібно знати, що в Україні війна на знищення українського народу та всього, що він має. Росія спільно з Білоруссю завдають нищівні удари по цивільній інфраструктурі України, нищать житлові будинки, музеї, університети та об'єкти ПЗФ. Також кілька слів хоче сказати мій колега з міста Харків, яке окупант хоче зрівняти з землею. Привіт! Харків на зв'язку. Мене звуть Сергій, я науковець, працюю у Харківському національному університеті імені Василя Назарича Каразіна. Також я ютубер, веду канал «Будні зоолога». З початку війни Харків піддається масовому обстрілу. Сьогодні бомбардували центральну частину міста, де нема жодної військової інфраструктури. Окупанти знищують цивільне населення. Найбільша площа в Європі була обстріляна агресором. Постраждала будівля ОДА міста Харків, яка частково зруйнована. Мій рідний університет Каразіна зазначив руйнування. Працювати там зараз буде неможливо. Харків є містом найбільшим за кількістю університетів в Україні. І українська наука зараз в небезпеці. Обстріляні спальні райони міста, постраждали лікарні, школи, жилі будівлі. Не дивлячись на це, Харків тримається, як ніколи. Люди об'єднуються, тримаються одне одного. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Русський воєнний корабль, іди нахуй! Крім того, безпека ядерних об'єктів України – це безпека всього світу. Сподіваюсь, про Чорнобильську катастрофу не потрібно нагадувати. Але це може повторитися. Тільки ліквідувати наслідки окупанти не будуть. Радіація не знає кордонів. Білорусь вже мала досвід із радіаційним забрудненням. Чи потрібно ще? Якщо ви з демократичної країни, будь ласка, максимально поширте це відео, а також спробуйте донести інформацію до правління ваших держав, що вираження підтримки замало. Потрібні активні дії у вигляді фінансової підтримки ЗСУ, ще більше новітнього озброєння та врешті-решт миротворці. Оскільки агресор не зупиниться на території України. Це загроза всього цивілізованого світу. І краще гуртом його здолати тут, ніж на території ваших країн. Крім того, просимо закрити небо над Україною, адже ворог постійно атакує ракетами та літаками майже всю територію України. Повірте, це війна не тільки України, а всього цивілізованого світу. Це війна проти Орди, яка прагне відкинути розвиток людства на кілька століть назад. Якщо ви з Білорусі або Росії, боріться з фейками режиму, несіть правду до широкого загалу. Ви можете повернути демократію у вашій країні, як це ми зробили у 2014 році на Майдані. Пам'ятайте, ця війна потрібна лише вашому диктаторському режиму. Військові та мирні громадяни двох сторін гинуть. І будуть гинути, поки цей режим при владі. Не вірте вашим ЗМІ, таким як «Звізда». Це просто пропаганда. Дивіться українські ЗМІ за допомогою VPN, адже вони не спотворюють новини. Адже ці новини відбуваються за вікнами наших будинків. Нас не потрібно освобождати. Ми були вільні до вашого вторгнення. І будемо вільні надалі. ЗСУ не здаються. Чинять відважний опір та є цілком боєздатними. Втрати ворожої сторони колосальні. Більші, ніж за всі військові агресії Росії разом взяті. Слава Україні! Живе Білорусь! А росіяни, почніть боротьбу. У вас навіть лозунгу немає. Distant vantage point. The Earth might not seem of any particular interest. But for us, it's different. Consider again that dot. That's here. That's home. That's us. On it, everyone you love, everyone you know,
everyone you ever heard of, every human being who ever was, lived out their lives. The aggregate of our joy and suffering, thousands of confident religions, ideologies, and economic doctrines, every hunter and forager, every hero and coward, every creator and destroyer of civilization, every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, hopeful child, inventor and explorer, every teacher of morals, every corrupt politician, every superstar, every supreme leader, every saint and sinner in the history of our species lived there, on the mote of dust, suspended in a sunbeam. The Earth is a very small stage in a vast cosmic arena. Think of the rivers of blood spilled by all those generals and emperors, so that in glory and triumph they could become the momentary masters of a fraction of a dot. Think of the endless cruelties visited by the inhabitants of one corner of this pixel on the scarcely distinguishable inhabitants of some other corner. How frequent their misunderstandings, how eager they are to kill one another, how fervent their hatreds. Our posturings, our imagined self-importance, the delusion that we have some privileged position in the universe, are challenged by this point of pale light. Our planet is a lonely speck in the great enveloping cosmic dark. In our obscurity, in all this vastness, there is no hint that help will come from elsewhere to save us from ourselves. The Earth is the only world known so far to harbor life. There is nowhere else, at least in the near future, to which our species could migrate. Visit? Yes. Settle? Not yet. Like it or not, for the moment, the Earth is where we make our stand. It has been said that astronomy is a humbling and character-building experience. There is perhaps no better demonstration of the folly of human conceits than this distant image of our tiny world. To me, it underscores our responsibility to deal more kindly with one another and to preserve and cherish the pale blue dot, the only home we've ever known.